Усім привіт! Вітаю вас на каналі Валяна Плей. Ми продовжуємо проходити Hogwarts. В минулій серії ми почали ланцюжок доволі цікавого квесту. А саме, ми допомагаємо знайти родинні реліквії Олівандера, і цей весь шлях привів нас сюди, до таємничої зали з 4 картинами, на одній з яких з'явився маг, який володіє такою ж магією, як і ми. Власне, він попросив нас принести йому магічну книгу, яку ми знайшли, і він нам щось дуже цікаве розповість. Не можу знати, Люба, не можу знати. Нам ще потрібно зустрітися з полтергейстом, який, власне, і привів нас в це місце. До речі, поки ми йдемо до місця призначення, я хочу вам розповісти про те, що зараз відбувається процес переводу гри на українську мову. Я нещодавно робила про це допис у спільноті. Під цим відео залишу посилання на платформу, де відбувається процес переводу гри. Якщо ви хочете, щоб українські субтитри з'явились на цю гру швидше, ви можете теж долучитися і перевести декілька речень на українську мову. Разом ми пришвидшимо виход неофіційної української локалізації. До речі, що я тут знову знайшла? Що це в нас? Це в нас скринька, яка нас бачить. Але, щоб її відкрити, варто нам сховатись, використати дезілюмінаційне закляття, вона нас не побачить. І тепер ми можемо просто її обікрасти. Цікаво, де ми зараз знаходимось. Таке враження, ніби ми знову в Хогвартс. Хоча ми входили через заборонений ліс до тієї зали, а тепер ми з'явились в Хогвартсі. Як то все? I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Я ж про те й кажу. Якимсь чином ми з'явились тут. You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Я хочу в цій серії переодягтись в якийсь інший одяг. До речі, погляньте, які обладунки. Ми все більше і більше знаходимо косметики, як може виглядати наш персонаж. Але я хочу спробувати комплект темних мистецтв. Ми його ще жодного разу не одягали. І ось такий капелюшок темних мистецтв. Що мені подобається, це все діло анімоване. Так, у нас з'явилися нові завдання. До речі, погляньте, що нам стало доступно. Нам потрібно пройти перше випробування хранителя і нарешті відвідати уроки польотів на мітлах. Також з'явилась задача професора Шарпа. Він просить мене використати на собі зілля Максима і Едурус. Едурус ми крафтили на зіллі варіння, а от Максима в нас немає. Також він попросив протестувати в ділі фокусуючі закляття. Ці всі рецепти можна знайти в магазині Джея Піпіна, тобто нам потрібно зганяти в Хоксміт, і потім він нас навчить закляттю Депульсо. Яка буде цікава у нас серія! Ну що ж, тоді плани на серію в нас вже є. Коли чуєш дзвін ключа, потрібно завжди все кидати, за ним бігти, тому що потім не знаєш, в яку дірку він залізе, і де його потім шукати. Все в нас зачинено. Мені здається, ми десь в якихось підвалах знаходимось. А це в нас що? Ключ і сплячий дракон. Статуя сплячого дракона. Девіз Хогвартса каже «Драко дормініс нункуам тітіландус», що означає «Ніколи не лоскочи сплячого дракону». На щастя, цей конкретний сплячий дракон зроблений із каменю
і тому ніколи не прокинеться. Його можна спокійно полоскотати без наслідків. А де тут наш маленький негідник? Куди він полетів? А ось, бачу хвостик. Відразу 2 ключа, це прям щедра пропозиція. Ой, рука дьоргнула, вибач. Цікаво, що буде в тій скрині, які відкривають ці жетони факультетів. Урна з прахом. Щуток, на цій урні колись був напис «Основоположник науки про приборкання драконів». Не слід було починати з угорського хвосторога. Мені здається, що хтось доволі невдало намагався приборкати дракона, а його підсмажили. Тут таке враження, ніби є десь скриня. Але як туди потрапити? Давайте тоді відразу злітаємо в Хогсміт і купимо собі декілька рецептів нових зілів. Що це за квест тут, до речі, з'явився? Слідуй за метеликами. Мені довелось підслухати, як Клементина Уілард-Сір розмовляла сама з собою в 3 мітлах, і вона згадала щось про рій метеликів. І нам за це дадуть якийсь магічний рецепт. О-ля-ля! Давайте дізнаємось. В Хогсміті зараз вечір. Збігаємо відразу в 3 мітли. Дізнаємося, що там з приводу квеста. О, до речі, тут якийсь є торговець. А нам потрібно трішки спекатися непотрібних нам речей. Хтось свариться. О, гляньте, яка приколяцька масочка. Але нам потрібно спекатися наших речей. І у мене, до речі, з'явились якісь невідомі предмети, які я не можу одягти, і їх потрібно віднести в кімнату на вимогу, щоб можна було їх відкрити. Все. Трішки свої сумки спорожнили. Десь тут ще мають продавати зілля і рецептів до них. Ми туди обов'язково заглянемо. О, до речі. Тут комусь потрібна допомога, чи мені здалось. Ми зайшли в котел 3 мітли, але з чердака чомусь. А не як всі нормальні студенти через головний вхід. І тут нікого немає. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willardsey, charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. Ну, що тобі сказати? Коли я знову захочу самовбитися, я обов'язково туди сходжу і прослідкую за цими метеликами. What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest? Oh, goodness, everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, trust me, you hear that at 11 years old, it sticks with you. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind! Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Сходимо, але не зараз, типу, не на часі. Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the forbidden forest. Добре, Good добре, luck. добре. От як буде у нас завдання в цьому лісі, от тоді туди і підемо. Зараз будемо шукати, де знаходяться наші зілля. Тут, здається, ще не відкрита ще одна точка швидкого переміщення. Потрібно її відкрити. Вона десь тут була поруч. От у нас тільки одна точка в Хогсміді. Hello there. In the market for potions, are we?
У нього з'явилось наразі 4 рецепти зілля. Рецепт фокусуючого зілля. Рецепт грозового напою. Зілля невидимості та зілля максима. От максиму нам потрібно по квесту. Це зілля певний період часу підвищує урон від наших заклять. Купуємо. Я гадаю, потрібно купити всі зілля, які тут є, тому що час від часу вони тут з'являються, зникають, як він казав. Ось, власне, це зілля невидимості, 500 монет. Цей відвар ми відразу беремо, прям не думаючи. Що у нас тут? Козявки троля. Завжди мріяла купити козявки троля. Густий слиз, який можна збирати з тролів. Це потрібно для зілля невидимості. Ну, прикупимо. Не вистачає, щоб відразу купити декілька, а не купувати поштучно. Нам потрібні ще яйця пепламби для зілля. І, власне, сок мурлокомля для нашого зілля. Зцілення. А для чого потрібні кігті павука? До речі, кігті павука для зілля максима. А для зілля дурс потрібна шкура вовків. Ну все, ми збідніли, витратили всі гроші. Тепер потрібно десь заробити грошеняток трішки. У нас, до речі, ще є точки інтересів, де ми ще не були. Давайте збігаємо в кабаню голову. Це якийсь паб, де незрозумілі люди ходять. Нам туди потрібно. Шукати пригоди на свою 5-ту точку ввечері. Це, власне, те, чим ми любимо займатися. Так, нам потрібно в інший бік. О, що це тут? Гроші нам потрібно, тож потрібно вивчати місцину, знайомитися з місцевими жителями. Брати все, що лежить. О! Голова! Вона рухома. Клас. Що це за щить? Та хватить жерти. Підвішена кабаня голова. Ця підвішена кабаня голова закочує очі й шморгає носом, спостерігаючи за убогою атмосферою і досить колоритною клієнтурою корчми. Чомусь в корчмі наразі пусто. Де всі люди? Чому тут нікого нема? О! Можна випити. Тут нікого немає. Можливо, хтось колись тут з'явиться, можливо, буде квест в цій корчмі. Пошукаємо ще якесь насіння, якого в нас немає. Можливо, скоро в нас відкриється виручай кімната, а ми вже будемо до цього готові. Купимо мальву, вона нам потрібна, щоб розгадувати загадки Мерліна. Все, мене можна офіційно вважати бомжем, грошей немає, потрібно вламуватися куди-небудь і збирати грошенятка. Для цього потрібно вивчити закляття лахомора. О, це що, кладовище? Добрий вечір! Якся спиться, як лежиться? Що в нас тут? А, 500 халявних монет. Все. От про це я й кажу. Потрібно заробляти гроші. О! Могила жителя селища. Нам сюди обов'язково треба. Ще тільки по могилах ми не лазили ввечері. Коли всі нормальні студенти в Хогвартсі сидять, навчаються. А ми лазимо тут. У гробницях. Оце і що, все? Та щось мені не дуже віриться. Я ж кажу, не віриться. Має бути потаємна стіна. Що вони тут роблять? А що в нас тут за загадка? Ти ба, що робиться? Щось я не відразу здогадалася, як сюди потрапити.
Нам потрібно це забрати з собою. Доволі цікаві загадки, в деяких потрібно подумати, як їх розгадати. Не знаю, що ми зробили. Все рівно потрібно проходити ось так. Двері, мабуть, ці розблокували. І все заради ось цієї скрині. Сподіваюсь, тут щось гарне. О! Невідомий легендарний предмет. Ну що ж, воно було того варте. Не туди, все, я зрозуміла. Поки ми лазили в гробниці, вже і ранок настає. Скоро потрібно йти на пари і вчитися літати на мітлі. Тут ми ще не були. Цікаво, є хто вдома? Скільки відразу всього? Дерево в магазині Тимофіли і поганки. Це велике дерево з вивистими гілками підтримує магазин Тимофіли та поганки. Дерево в самій будівлі. Тут навіть декілька дерев. Що це за такі цікаві окуляри нам дали? Погляньте на ці окуляри. Якісь вони кумедні. Я не впевнена, що вона в них щось бачить. А, до речі, в нас є ще маска темних мистецтв і ось така маска з черепом. Так ми схожі на смертіжера якогось. Hello. Oh, hello. Whew. Sorry I'm in a bit of a tizzy. I was just scolding some of the plants for spitting and nipping. I suppose it's my own fault for putting more than 4 to a tray. By the way, Beatrice Green is the name, but you may address me as Madam Green. Welcome to Dogweed and Deathcap. Oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there wasn't the constant demand for antidotes, I wouldn't need to stock so many of the little dears. Except, of course, for curses. And, well, if you've been petrified, then obviously you've come to the right place. Mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there's an uprooting, you'll be the next one to drop dead, and I'm in no mood for a clear-up. А ви сказали, тут хтось помер? Someone died here. Aye. Fortunate, really, that it was just the one. Now then, how may I help you today? I think I'll just have a look around for now. Very well. Let me know if you see anything you like. What do you have for sale? It's available. В неї теж можна купити насіння, але, власне, насіння хижих рослин. Тентакула, мандрагора і капуста. Go far. Купимо мандрагору, але немає нам поки де вирощувати то все діло. Ну що ж, тоді повертаємось в Хогвартс. Нас чекають польоти на мітлах. Погляньте, тут уже все підготували для нас. Зараз розпочнеться урок. Ми то власну мітлу ще не купували. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying Вони мене class. вже всі знають. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up.
up, you stupid ratty school. Нарешті цей момент істини. Up. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Цікаво, наскільки зручно так сидіти на мітлі. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Можна мені пояснюючу бригаду? Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Що тут, як тут це опускатись? Це підніматись. О, нарешті, я тепер теж можу політати. Головне завдання – це зараз пролетіти в кожне кільце. Так, потрібно трішки приловчитися. Доволі незвичні відчуття, скажу я вам. Це щось таке надзвичайно нове. А як тут... This'll take some getting used to. Та не те слово потрібно Wish I звикнути. had my own broom. Good grip. Нічого, купимо собі власну мітлу, все в нас буде. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Почекайте, я ще не звикла до управління новою мітлою. This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. Тепер потрібно ще й вмикати швидкість. Тобто ви хочете, щоб я вбилася? Ну добре. Б'ємося, я не проти. What have you... Вид шикарний. Hello. Nice day for a flight. Вид класний. Brilliant. Летимо. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Можна газу піддати? Уху! Я зараз розіб'юся! Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Що за кракен? А! Ой, я пропустила трішки колеса. Дубль 2. This is rather fun. Це, звісно, весело, але потрібно звикати до управління. Oh, well done! Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more Тобі challenging. здалося, друже. But I'm getting ahead of myself. Тобі здалось. We met in the common room. I'm Everett Clopton. So, care to join me for a bit of high-flying fun? Хочу, але це обов'язково робити під час уроку. Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration courtyard. Lovely as ever. Як гарно. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Я, до речі, коли тільки ходила по цим місточкам, я бачила, як чарівники літали. Nice to get above it all, isn't it?
edge of the gardens. The Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Роки тренувань, Лаванда. Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? Немає, не видумуй. Уху! Ну це відчуття. There's the famous. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Дуже шкода, що розробники не встигли додати гру в Квідіч. Є стадіон, але немає гри в Квідіч. This concludes our tour. Як було би чудово тут політати, пограти. Знижуємось. Потрібно буде якось окадрам ще повчитися літати, тому що це доволі незвично. Dismount here. Так, злізьте. Опа. And where have you two been? Упс, а нас побачили. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Тітко, чому ти така зла? Compton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. Ти несправедлива. Я тут саме відстала, він мене вчив літати на мітлі. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Вона то, звісно, все вірно каже, але нам провели екскурсію, нас потренували. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Ми обов'язково купимо собі нову мітлу. Це тільки питання часу. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Себастьян, ах ти негідник. Good day to you. I require assistance with a delivery and thought you might be interested. Please visit me at J. Pippin's Potions if you'd like to earn a few coins. Я ж там тільки була. Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Так, з цього місця, будь ласка, більше подробиць. Мені здається, що професор Уізлі дасть нам доступ в потаємну кімнату. Вона допоможе нам знайти місце подалі від чужих очей. Ось кімната на вимогу. І якесь зілля Іванеско. Біжимо відразу до неї. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Це, мабуть, та сама кімната на вимогу, яка була в фільмі «Гаррі Поттер і Орден Фенікса».
master stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Дивно, чому вона мені дає змогу отримати доступ в кімнату на вимогу? Чому такі привілеї саме для мене, як для учениці Хогвартс? What is this place? This is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Скільки ж тут всілякого добра, або сказати краще мотлуху. І щось навіть можна підібрати по дорозі. Так цікаво, це сама кімната була в фільмі. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Дедалі складніше вивчати закляття. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Еванеско. Це нове закляття трансфігурації. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Чого нас тільки не навчають? Where in Merlin's name is that elf? А що це таке тут лежить? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered Я чекав where тебе that цілу got to. вічність. Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Це що, портфель твоєї молодості? Revelio. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Стільки картин, які просто тут лежать, стільки всього. І це все добро чисто лежить. Revelio. Погляньте. Leviosa. Accio. Що у нас тут? Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! That's not helpful, you worthless pile of tin! Стільки всіляких загадок. Кімната вирішила, що потрібно помитись.
does anyone other than a house elf manage to get around in here? Ну ти ж якось пройшла. What was that? Чомусь гра мене не пускає ось туди. І це не може не дратувати. Revelio. I hope that house elf can find us in here. Якийсь безкінечний коридор. І, здається, ми нарешті знайшли вхід в нашу чарівну кімнатку. А ось і ельф. А що він тут робить? Нишпорить щось. Yikes, careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deek will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here. Is this the student? Indeed it is. Deek is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The room of requirement will always be equipped for the seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Мені потрібно симпатичне місце, де можна розмістити столи, стенди. Вона почала змінюватись прямо на очах. Оце я розумію ремонт приміщення. В житті б так було. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Ми розблокували стіл визначення. Використовуйте його, щоб знайти будь-які приховані магічні властивості невідомого спорядження, яке вам вдалося знайти. У нас, до речі, є такі речі. Давайте їх ідентифікуємо. О! Оце я розумію, корисна штука. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Що професорка хоче нам ще розповісти? I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. О, ще одне трансфігураційне закляття. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes.
They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Нарешті ми отримали і мітлу, і змогу використовувати таємну кімнату. Нам потрібно... Що нам потрібно? Та у нас купа всього є. Нам потрібно варити зілля. І, до речі, у нас тут 30 каміння. Маленький ботанічний стенд для зілляваріння, маленький науковий стенд. Типу, це можна змінювати, як воно буде виглядати. Ну, наприклад. О! Можна відразу вибрати, де то все діло буде стояти. Що ми хочемо ще поставити? Травологія. А травологія в нас недоступна. Нам потрібен стіл для горщиків. Для цього його потрібно придбати. Можемо повісити, типу, дощечку для квідіча. Ось, наприклад, сюди. Стіл у нас уже зник. Тут був стіл. Добре, поставимо його знову. Нехай він тут і стоїть. Можна змінити для нього колір. Така цікава трансфігурація. Так, травологія. Відкрився стенд для горщиків. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. В нас все є, тому ми робимо зараз зілля Максима. Нам потрібно по квесту. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Чудово. Відразу ще виготовимо Едурус. Нам теж потрібно для квесту. І можна посадити... Але чому тут тільки один горщик? Я хочу декілька горщиків. От, наприклад, посадимо тут мандрагору. Нехай росте. З козявок троля ми, в принципі, можемо зробити собі зілля невидимості. Нехай воно вариться. А ми запитаємо професорку, що їй ще потрібно. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. У нас, в принципі, є купа каміння.
Тож, не будемо нікуди I йти. have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Угу. Тобто ми можемо ще щось зробити, наприклад, постелити собі щось м'якеньке під ноги. Поставити якісь собі прикраси. Мені подобається така механіка, що є змога зробити собі місце, таке, як тобі подобається, за своїм смаком, за своїми вподобаннями. Можна трішки обставити меблями, щоб кімната не здавалася настільки пустою. Цікаво, що можна зробити з предметом, який мені, наприклад, не подобається. Оцей. Просто прибрати і поставити його вже в іншому типу місці. Це доволі зручно. І мені цікаво, як буде прокачуватися ця кімната, як будуть відкриватися нові рецепти. Було б цікаво ще мати якийсь окремий стенд, де можна було розміщати свої якісь здобутки, свої досягнення. Потрібно ще, типу, розмістити якісь картини. Good work. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Ще одне нове закляття. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it. Зараз спробуємо. Колір змінити. Ось так. Все? Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor. Підлогу і балкон ми можемо змінювати? Оце я розумію. Можна змінювати все. А, це типу Слизерін. Ну, типу, залишимо ось цю. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Тобто можна сидіти, гратися тут, змінювати, завести собі бджілок трішки. І перетворити кімнату в кімнату Похтебранця. А мені подобається. Зробимо собі кімнату, яка буде відповідати моєму факультету. Ось ці гличики тут зайві. Можна навіть змінити стіни кімнати. Так, це не то.
Стіни кімнати. Невже тут можна навіть статую змінити? Мене не перестає дивувати ця кімната. Пишіть в коментарях, як вам? Змога змінювати дизайн нашої кімнати? Тепер кімната виглядає, ніби це дійсно навчається тут студент із Рейвенклов. Тепер можна поговорити з нашим Діком. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Sounds perfect. Все, тепер, типу, він змінив мені кімнату. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. А тут що в нас буде? Вона ніби ще розширюється. У нас ніби нових запросів не було. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. У мене прям очі розбігаються. Стільки всього цікавого. Дали якісь нові речі. Нові об'єкти, типу, можна ще якусь ширму приставити. Коли в тебе є лунне каміння, то ти не з такої сім'ї, ти з багатої. А де це приміщення, яке відкрилось? Тут, мабуть, вихід з нашої кімнати. Тут вона розширилась, її теж можна обставити якось по-іншому. Так багато місця. Мені подобається, як тут все з рослинами. Можна, в принципі, якоїсь серії заморочитися, зробити собі кімнату, оздоблену зеленню. Це, мабуть, буде доволі красиво.
I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати дану серію. Ми стільки всього навчилися за нею, і навчилися літати на мітлі, і отримали свою власну виручай кімнату. І вже в наступній серії ми продовжимо виконання наших поточних завдань. Себто нам потрібно вивчити якісь прокляття разом з Себастьяном, і разом з тим у нас з'явилося дуже багато побічних квестів, їх теж потрібно виконувати. Тому у наступній серії ми почнемо заробляти гроші на мітлу і на таке інше. Пишіть ваші коментарі, як вам дана серія, як вам дизайн нашої нової кімнати. А ми з вами побачимось вже в наступній серії. Всім бувайте!